Добрий день, шановні українці. От солдат мені розказав, і далі я покажу історію, які на Україні бувають підраси, можна сказати. От, натуральні, по житті, і те, і друге. От дивіться. От, і оця партійка Ляшкова виплодила, ну так сказати, своїх діток. Ось Ляшкова дітка. З того самого, очевидно, роду племені. Він балотувався там від Ляшка, там депутат, помічник, хотів бути депутатом, помічник. Ну, весь час крутився там в тому оточенні тих заднеприводних з блоку Ляшка. А це ці заднеприводні збирають гроші. Збирають гроші, щоб допомогти українській армії. Це вони дякують українцям за те, що їх кинули. От за 85 тисяч гривень виписали отаку бумажку. А це компанія цих покидьків чиста. От, головний этот Ляшковський задній привод і його команда. Таких самих уродів аморальних. Всім привіт. Хочу розказати історію, як мене і моїх побратимів кинули з покупкою дрона, а саме Mavic 3. Перед тим ми домовилися з Олексієм про закупку дрона. Олексій повідомив, дрон буде закуплюватися в Лондоні. Вартість його в Лондоні 120 тисяч. Але якщо відправите мені на мій фонд 84 тисячі, так як сказав Олексій, буде вам знижка. Після того, як ми відправили йому 85 тисяч гривень на його фонд, у нас всі квитанції все є, він сказав зачекати півтора тижні. Дрон через півтора тижні не прийшов, прийшов через півтора місяці. Забирали той даний дрон мої побратими, так як я був у відрядженні. Мене не було на місці дислокації. Забрали. Я приїхав з відрядження, глянув на дрон. Дрон оказався не такий, як ми домовлялися. Дрон оказався Mavic 2 Air. Ми домовлялися Mavic 3. Даний дрон, який прийшов, був уже в використанні, з поломаними крилами, з перебитим кабелем, який підключається від пульта управління до телефона. Після чого я зателефонував до Дениса, помічника Оскара. Денис сказав, що хлопці, вибачте, дрон вам вже переданий. Фіксація, відеофіксація, що ми його вам передали, є. А то, що який він вам прийшов, то вже нас не хвилює. Замовляли дрон за 120 тисяч, прийшов дрон за 26 тисяч, бо так як даний дрон БУ коштує 26-30 тисяч приблизно, новий 40. Хочу звернутися до вас, будьте уважні, кому скидаєте гроші, будьте впевнені в людях, на яких надієтесь. Все буде Україна, пока!